Військову частину 55-ї артбригади заповнили люди з квітами та прапорами. Серед них і ті, хто служить нині, і ветерани, а також родичі загиблих. Сльози не висихають ні на одну мить. Так що воюйте і думайте за своїх батьків, тому що нам дуже важко без вас. На честь Дня захисника України тут відкрили пам'ятник полеглим в боях на сході України військовослужбовцям 55-ї окремо артилерійської бригади «Запорізька Січ». 33 воїна нашої бригади віддали своє життя за незалежність, за суверенітет, за процвітання України. Вони пішли в небо, але в наших серцях, в нашому єдинострої вони залишаться назавжди. Прошу шанувати пам'ять загиблих воїнів хвилиною мовчання. Косенко Василь Сергійович загинув 11 липня 2014 року. Загалом дзвін пам'яті пролунав 33 рази. Назвали усі імена загиблих бійців бригади. Шанувати пам'ять побратимів зібрались товариші та рідні. Пам'ятник – це не тільки данина шани полеглим, це й оберіг для тих, хто нині боронить державу. Бо День захисника України – це час для спогадів, гордості, пам'яті та вдячності. Я хочу від усієї громади Запорізького краю сказати слова вдячності нашим воїнам. Сказати, що вони найкращі, вони мужні, вони справжні захисники України. Після офіційних урочистостей у бригади провели і день відкритих дверей. Усі охочі могли побачити виставку військової техніки, а також скуштувати традиційні українські страви від волонтерів 55-ї бригади, що готувались просто неба на польовій кухні. Ми дуже пишаємося тим, що ми волонтери саме цієї бойової бригади. Сьогодні ми тут, щоб знову пригостити вас нашими смаколиками, варениками, кавою, всім тим, що ми, чим ми вас пригощали вже на фронті. Майбутнє країни і її народи залежить від того, наскільки молоде покоління усвідомлює важливість захисту своєї держави, стверджує керівник гуртка воєнної підготовки Оксана Родіонова. Саме тому привела на захід своїх вихованців. Я хотіла своїх вихованців максимально долучити до атмосфери військових, щоб вони побачили, що, ну, по-перше, бути військовим – це не тільки красива форма, що це ще дисципліна, це витривалість, бо досить важко простояти на параді. І от просто я хочу, щоб мої вихованці долучилися до такої атмосфери. Милослава Бондаренко, Ігор Бахіркін, ТВ5.